У селі Поляна триває реконструкція школи з розширенням. Там зводять комплекс для нового спортзалу і критого басейну, який буде з'єднаний з основним корпусом закладу освіти. Завдяки розбудові якісної інфраструктури в області понад 1000 учнів місцевої школи зможуть займатися спортом у сучасному осередку. Важливо, що реалізація проекту дозволить створити умови для фізичної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю. А це один із основних етапів втілення національної стратегії з безбар'єрності. Завершення будівництва заплановане на наступний рік.